Бахмут в вогні. Ситуація з обороною фортеці загострюється. Більше розкажу у цьому випуску. Ви на Фабриці новин. Я Анастасія Федор. Бахмут палає. Окупанти продовжують знищувати місто у спробах його захопити. Не зважають навіть на мирних мешканців, які там все ще залишились. Наші воїни спільними зусиллями героїчно тримають оборону та навіть на деяких ділянках проводять контратаки. Ось це відео опублікувала 10-та гірсько-штурмова бригада. Саме ці хлопці, зокрема, продовжують знищувати окупантів та захищати український Бахмут. Про те, що ЗСУ виконують військові завдання, навіть попри те, що росіянам вдається місцями просуватись, каже і заступниця міністра оборони Ганна Малер. За її словами, пікова ситуація зберігається останні кілька тижнів, бо ж вороги не відмовились від ідеї захопити Бахмут до 9 травня. Далі цитата. Попри те, що місцями їм вдається просунутись, військові завдання виконуються. Місто вони не захопили. Ми знищуємо технікум, найкращі підрозділи та послаблюємо їх наступальний потенціал. Кінець цитати. Що ж, так би мовити, дати окупації, то видання The Economist пише, що її встановив особисто кремлівський диктатор Путін. Бо ж він любить паради, тому на тогорічне 9 травня очікував захоплення Маріуполя. А в цьому році сподівається отримати Бахмут. Спалах бойової активності Збройних сил Російської Федерації та найманців свідчить саме про це. У виданні стверджують, що окупанти можуть захопити Бахмут у найближчі кілька тижнів через перевагу в артилерії та завдяки людським хвилям штурмовиків разом з елітними підрозділами російських десантників. Українські генерали у приватних розмовах стверджують, що хід оборони міста виправдав рішення продовжувати тримати Бахмут. Подекуди російські втрати, як сказали журналістам офіцери, становлять 10 до 1. Однак експерти вважають, що це за високе співвідношення і воно менше – подекуди 1 до 1. Водночас, Україна вже перевершила очікування у Бахмуті, протримавшись більше, ніж очікували у Штатах. Щоденно українські військові стримують 30-40 атак в місті, тому у виданні підсумовують, якщо РФ все ж зможе захопити Бахмут, то це буде самою сутністю пірової перемоги. Захоплення населеного пункту має сумнівну стратегічну цінність. І це привертає увагу до того, наскільки мало РФ змогла досягти за 10 місяців боїв. Однак, ціною захоплення є втрата наступального потенціалу, що зробило Кремль уразливим для українського контрудару. Концерт пана Путіна на Червоній площі 9 травня лише підкреслить, як мало він може продемонструвати для свого вторгнення, резюмують у виданні. Я ж нагадаю, днями речник Східного угруповання військ ЗСУ Сергій Черватий в коментарі для видання РБК «Україна» розповів, що проти Збройних сил України на Бахмутському напрямку воює 25,6 тисяч окупантів, 65 танків та 450 бронемашин, 154 одиниці ствольної артилерії та 56 реактивних систем залпового вогню. Фактично, наші герої стримують цілу орду. Друзі, стежимо за ситуацією на фронті. Ви на Фабриці новин. Підпишіться, ставте вподобайку цьому відео.